Ні, бо ми зараз, подивіться, ми зараз от півтори години, я вже тут нудьгую в цій студії, нудьгую, а я розумію, що ми півтори години говоримо ні про що. Я хочу почути хоч один випадок журналістський, коли на каналі 112-му News One чи ZIK була пропаганда тероризму. От коли у студії була пропаганда тероризму, бо зараз журналістів тих каналів практично позбавляють право на професію, практично говорять про те, що один із директорів, по-моєму, «Україна-24», чи який канал, директор, написав, що не смійте навіть мені слати журналістам, не смійте навіть мені слати свої резюме, бо я, типу, вас не візьму. А я, ну, хочу, щоб суспільство розуміло. Та слухайте, якщо ви закриваєте канали, якщо ви практично перекриваєте людям доступ до журналістської професії. Ми сьогодні, на жаль, не поговорили про стандарти журналістики. Що таке свобода слова? Що таке інформація? Як воно відрізняється все від пропаганди і таке інше? Ми тут обговорюємо, Бог зна що, в цій студії. Але і закидати сьогодні журналістам ось такі речі, не навівши жодного доказу, дівчата, завтра і ви можете стати, і ви вже були, і ще може, от, і Тетяна була у свій час. Тому в державі 10-й раз, 20-й, 30-й, 100-й буду закликати всіх, що у таких навіть дуже тонких питаннях, як свобода слова, як право на інформацію, державні органи мають діяти виключно у спосіб, який передбачений законом. Були докази у 18-му році? Чому не порушували кримінальні справи? Чому не доводили? А тому, що були всі у схемах. Ось у чому питання. А чому ви не захищали журналістів, які були змушені звільнитися з телеканалу ЗІК, коли власником цього телеканалу ЗІКу став кум Путіна, кум президента держави-агресора, який організував проти нас цю агресію? Чому ви їх не захищали? Я вам скажу, що масового звільнення з каналу ЗІК не було. Журналісти, які звільнились, декілька чоловік, перейшли на інші канали. Причому, Таня, це для вас питання принципове. Для мене всі канали сьогодні в Україні є приватні. І я людина, яка на п'ятому каналі була багато-багато років. З часів помаранчевої революції, там, скажімо, з 15-го року жодного разу не була. Ні, один раз позвали, хотіли опустити. Жодного разу. Ви скажете, що це не пропагандистський канал? Пропагандистський. Чи скажемо, що на каналі Прямий не ведеться пропаганда? Ведеться. Практично, якщо серйозно сьогодні говорити про інформаційну політику в державі, то мають бути однакові принципи і стандарти щодо всіх. Сьогодні звільнили журналістів, чи закрили канал і звільняють журналістів, чи поки що вони мають, але перспектива їхнього звільнення очевидна. Завтра закриють Прямий, П'ятий. Не порівнюйте. Не порівнюйте ворожу пропаганду і свободу слова. Не порівнюйте. Я вам ще раз кажу, що до всіх каналів... Прямого составляють журналісти... Я не про Прямий говорю. Не треба порівнювати свободу слова і пропаганду. Не можна порівнювати кума Путіна і навіть будь-кого іншого українського політика. Так, звичайно, вони ж ненавидять. Ви ж розумієте, що вони насправді... Пані Олександра, давайте не робити колонку. Те, що ми вже... От зараз, почекайте. Те, що ми з вами обговорюємо в студії, чи те, що вже пішла інформація от зараз, там, від якогось центру одного, того... Давайте я спочатку відповім на ваші слова, що ви заявили, що ЗІК не має ніяких доказів терористів. Значить, я вам хочу сказати, що все мало бути оприлюднено і оцінено. Не перебивайте гостя, раз запрошуєте. Ми обговорюємо конкретне рішення, і все мало бути оцінено з точки зору юридичної до того моменту, коли ухвалювалось відповідне рішення РНБО. Розумієте? Ось про що мова, якщо говорити про факт закриття каналів. Якщо дійсно є...